а до іншого неодмінно маєте пристати. Сьогодні ми зібрались на центральній площі міста Мукачево, щоб провести самостійне життя випускників загальноосвітніх шкіл міста Мукачево. Дуже важлива пора перед вами, пора вибору професії. Я ще вітаю вас з закінченням школи. В школі ви отримали безцінний капітал, який допоможе вам впоратися з усіма життєвими випробуваннями і досягти великих успіхів. Тож усміхайтесь сьогодні, веселіться від душі, жміть один одному руки. Ви стали дорослими, і скоро нам складуть перебувати роботу за країну, за її благополуччя. Але зараз ми живемо у дуже непрості часи, але я вірю, що час все виправить, а ми, підростаюче покоління, лише покращимо.